телеканалі ЮА «Рівне. Час новин». У студії Тетяна Климчук. Мої вітання. На рівненському полігоні визначають кращий екіпаж, кращу вертолітну пару та групу з 4 бойових гелікоптерів. Участь у конкурсі бере близько сотні військових. За лаштунками ЗНО сьогодні в області почали перевіряти тести з української мови і літератури. Кожну роботу двічі опрацьовують вручну. Ці роботи цікаво перевіряти, бо ж один шаблон, діти стараються дотримуватися. Футбольний турнір «Кубок майбутніх чемпіонів» 10-те стартував у Рівному. У змаганнях беруть участь 34 команди з обласного центру. Керівників громадської організації «Українське товариство охорони пам'яток історії та культури Рівненської області» звинувачують в шахрайстві. Сьогодні таку заяву зробив рівнянин Анатолій Ясковець. Він – ще одна колишня учасниця цієї організації. Та родичі учасників зібрали прес-конференцію, на якій заявили, що керівники товариства шахрайським способом відібрали у них майно. У керівника організації Сергія Лейчука свої аргументи, деталі в сюжеті. З весни 2013 року по червень 2017 року я, моя дружина, мої діти, також моя теща відвідували організацію, де виступаючим був Панасюк Петро Степанович. Цей виступаючий назвав себе Ісусом Христом у четвертому втіленні або Сином Господнім. Результатом цих відвідань стало те, що я залишився практично зовсім без свого майна. Дружина забрала дітей. І вона заявила, до речі, веде себе неадекватно, заявила, що все майно, яке ми заробили за 20 років нашого спільного життя, маючи бізнес, воно все належить Опанасюку Петру Степановичу, оскільки цей чоловік є сином Господнім. Ця організація офіційно не зареєстрована і називає вона себе «Коло слухачів». Це Анатолій Ясковець. Організація, про яку він розповідає, офіційно називається «Українське товариство охорони пам'яток історії та культури Рівненської області». Її очолює Сергій Лейчук. Петро Опанасюк – його заступник. Його назва «Коло слухачів». Так, ми коло. Ми разом всі збираємося, як було сказано. Збираємося, досліджуємо. Ми проводимо дослідження як народної медицини, проводимо дослідження історії краю, населених пунктів, відновлюємо пам'ятки. Опанасюк Петро Степанович. Степанович – заступник голови товариства. Ось кажуть, що він називає себе втіленням. Це все абсурд. А це Роман Томчишин. Розповідає, його дружина Алла теж входила до цієї організації. Для моєї дружини, що в цій секті було головним? Головним, напевно, було те, що він зацікавив її нетрадиційними методами лікування. Так як в неї було декілька там болячок, які були там за довгий період, і вона час від часу проліковувала, зверталась до лікарів, то Опанасюк сказав їй, це вже з її слів, пообіцяв їй, що крім нього ніхто її не вилікує. І ось 18 січня 2017 року вранці дзвінок в двері, відкриваються двері, і на порозі стоять подружжя Ясковець. От, я ще ж навіть не догадувався. Я питаю, а де Алла? На що Ольга Ясковець відповіла? Її з нами вже немає. Надзвичайно сильно поважаю Аллу Рибачук, яка відійшла, яка для нас була тим взірцем порядності, взірцем людяності. А ви її лікували? Як? Лікували? Я не лікував, це точно. Ну, з організації? Ніхто не лікував з організації. Хто може в нас лікувати, вибачте, поза лікарнею? Але ви ж сказали, що ви займаєтесь народною медициною. Дослідженням. Все те, про що говорили потерпілі, скажу юридичною мовою. На сьогоднішній день є кримінальне провадження, яке нараховує 6 епізодів. Основне – це стаття 181 Кримінального кодексу, яка передбачає організацію або керівництво спілкою, яка під приводом релігійних віросповідань заподіє шкоду здоров'ю. Наступна стаття – це
шахрайство. Наступна стаття – це стаття 358 – підробка документів. Дати контакти Петра Опанасюка Сергій Лейчук відмовився. Сказав, що він не в Рівному. На момент підготовки сюжету до випуску стало відомо, що представники Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Рівненської області завтра організовують прес-конференцію, аби відповісти на звинувачення. Прокоментувати ситуацію завтра мають і в поліції. Тетяна Климчук, Роман Чакунець, новини ЮА Рівне. Кращий екіпаж, кращу вертолітну пару та ланку, тобто групу з 4 бойових гелікоптерів, визначають на Рівненському військовому полігоні. Участь у конкурсі бере близько сотні військових з різних областей України. Пілоти – переважно новачки і нещодавні випускники Харківського національного університету повітряних сил. Змагаючись, зазначає командування, вони здобувають досвід виконання різних за складністю завдань. Переможців назвуть завтра, сьогодні у екіпажів після денних будуть ще нічні польоти. '91, '92, '93 року народження хлопця. Цей конкурс, він дає змогу молодому льотному складу підняти свою майстерність, показати дещо. Вони навчилися. Ну і ще до цього у нас було майже тиждень підготовки, і вони опановували нові види польотів, нові види бойового застосування, готувалися, а також паралельно ми під час цих навчань, змагань, вірніше, ми проводили підготовку льотного складу в окулярах нічного бачення, підготовку груп бойового управління. У нас є зараз можливість підготувати молодий льотний склад, тому що такі аси є, їм, наприклад, не потрібно стільки нальоту зараз, як є, а молодому складу потрібно передавати свої знання, вміння і вчити їх воювати. Даний вертоліт типу Мі-8 призначений для десантного транспортних завдань. Також може виконувати рятувальні завдання і так само вогневі задачі. Сьогодні я приступив до цього перший раз. Це просто неоцінений досвід. Такий конкурс за часів незалежності, кажуть військові, проводиться вдруге. Минулий був торік. Сьогодні в небо з Рівненського полігону піднімається десяток бойових гвинтокрилів. На бойовой полсотни два раза. Да, тоже вижу. '95% цієї ланки – це молоді хлопці, котрі ніколи не виконували такі завдань. Тим більше таких складних, тому що в цьому році це не тільки враження наземних цілей, це складний польот по маршруту, це виконання десантно-транспортних завдань, це пошук груп спеціального призначення, їх висадка та евакуація. Нема жодної типової задачі для льотного складу. Це, з одного боку, це дуже складно, з другого – екіпажам льотчикам це дуже цікаво, і вони самі себе перевіряють на свою майстерність. Я не участвував. Це потенціал. Сучасний комп'ютерний томограф запрацював сьогодні в обласному діагностичному центрі. Обладнання закупили за 11,5 мільйонів гривень з обласного бюджету. За словами головного лікаря закладу, обстеження на ньому для атовців та соціально вразливих верств населення буде безкоштовним. Подробиці далі. Thank you.
Цей комп'ютерний томограф проводить різні види діагностики, виявляє ранні форми онкологічних захворювань, діагностує патології судин, а ще мінімалізує дозу опромінення, розповідає завідувач відділення променевої діагностики. Дана методика, яка в нас буде використовуватись, вона є так званим золотим стандартом при обстеженні патології судин, шиї, головного мозку, судин нижніх кінцівок. Скринінгова методика навіть такі ж патології коронарних артерій, які можуть розглядатися у контексті зі співпраці, тобто вже лікувальних самих процедур. Тобто всі ці можливості на даному обладнанні ми можемо і будемо виконувати. Відповідно, в цьому його, мабуть, основна така є унікальність. На закупівлю нового обладнання для діагностичного центру з обласного бюджету виділили понад 11 мільйонів гривень. Ще 300 тисяч дали на додаткові матеріали. У медзакладі діагностику томографом хочуть зробити безкоштовною для атовців та соціально вразливих верст населення. Ми розуміємо, що повною мірою, напевно, не вийде забезпечити всіх, ну, крім соціальних верст населення, тому що витратна частина на цей томограф, це і плівки, а це і обслуговування, все воно потребує постійно коштів, і все буде залежати від того, який буде надалі бюджет. Тому зараз сказати і обіцяти пустослівно, що буде повністю все безкоштовно, напевно, це буде брехнею. А от то, що будемо намагатися все-таки всі соціальні верстви населення забезпечити безкоштовно, це так. Скільки коштуватиме обстеження для всіх інших пацієнтів, у закладі поки сказати не готові. Однак головний лікар діагностично твердить, що це буде дешевше, ніж у приватних клініках. Ну, всякі пліки, ну, я не можу там сказати. Ну, зараз листок пліки десь 50 гривень стоїть. Там декому треба 2 листки, декому 3 листки. Це мінімально. Та ні, про такі навіть ціни навіть і не говориться. Деякі раз менше. Це тільки це вартість плівки. Все, крапка. Пройти обстеження на томографі пацієнти можуть після відповідного направлення лікаря. А старий апарат, який у діагностичному центрі відпрацював 20 років, планують передати в Березнівську центральну районну лікарню. Ірина Лаговська, Роман Шикунець. Новини ЮА Рівне. 77-річну жінку знайшли вбитою у селі Нова Українка Рівненського району. За підозрою у скоєнні злочину поліцейські затримали її 46-річного сина, з яким вона мешкала удвох. Як встановили слідчі, вчора ввечері у будинку виникла сварка. Чоловік наніс матері удари руками і ногами по голові та тілу. Від отриманих травм жінка померла на місці. Після цього її син зателефонував родичам, які викликали поліцію. Експерти встановили, що чоловік був тверезим. Поліцейські призначили психолого-психіатричну експертизу, за результатами якої стане відомо, осудний він чи ні. Потенційний підозрюваний вбивство скоїв шляхом нанесення тілесних ушкоджень, несумісних із життям, на ґрунті особистих сімейних неприязних стосунків з його матір'ю. Виходить постійно з ініціативою поміщення його в психіатричний лікувальний заклад. Стан афекту, тобто розумієш, що так слабо був матір свого рідні. Позвонив родичам. І мене, якби я здався добровільно, я не чекав нічого. Сам юрист. Не знаю, що я натворив. Наскільки мене добла з ранку до вечора, поїдом їде. З восходу до зорі, як восковський півак. Все. І вона дуже була проти, що в мене була сім'я ще друга. У мене якби появилася жінка, а вона каже, в тебе в одні. За лаштунками ЗНО сьогодні в області почали перевіряти тести з української мови і літератури, а точніше їхню відкриту частину. Бланки відповідей перевіряють вручну. Кожна робота потрапляє до екзаменаторів двічі. Рівненська українська гімназія – це єдиний в області пункт перевірки ЗНО. Там побувала Валентина Гордич. Усього 55 контейнерів із сертифікаційними роботами з української мови та літератури надійшли у єдиний в області пункт перевірки зовнішнього незалежного оцінювання. Тут 13 тисяч робіт. Це на 3 тисячі більше, аніж було торік. Збільшення кількості пояснюють тим, що цьогоріч уперше сертифікаційні роботи з української мови та літератури писали учні профтехзакладів. Дівчата, заходьте. Я як керівник пункту перевірки
контролюю видачу контейнерів і прийом контейнерів. На пункті перевірки є охоронець, який не допускає на другий, третій поверх нікого, крім тих, хто задіяні у перевірці. Це майже сотня вчителів з різних районів області і Рівного. Для роботи в українській гімназії їм виділили 8 аудиторій. Спочатку екзаменатори мають промоніторити вміст кожного контейнера. Пишете усіх робіт стільки, порожніх стільки, до перевірки стільки. Зрозуміли? Все. Рахуйте, будь ласка. Статистика попередніх років – це в середньому 10% робіт, де абітурієнт не написав жодного слова. У так званому відкритому завданні кожна робота попередньо вже відсканована і має власний штрих-код. Яку саме область перевіряють у Рівному – невідомо. Нам привезли контейнери з Львівського регіонального центру, але тільки по деяких роботах, де описано звідки, що я живу там, то чи в моєму місці спостерігається таке явище. Оце ми можемо виявити, з якого регіону поступають завдання. Володимир Радзіївський має 6-річний досвід перевірки ЗНО. Раніше він екзаменував роботи випускників з Харківської, Вінницької, Чернівецької областей. Чиї перевіряє нині, здогадується. Є діалектизми, по-перше. От, а деколи діти пишуть якісь назви населених пунктів із цього. З цього можна здогадатися. Ці роботи цікаво перевіряти, бо ж один шаблон, діти стараються дотримуватися. Загалом хороший, добрий рівень. Людмила Панчук на перевірці ЗНО вперше. До критеріїв ми перевіряємо, чи відповідає робота темі, чи вправно сформульована теза, чи аргументи наведені влучно, чи гарні приклади, чи яскраві приклади наведені для пояснення аргументів, чи логічно дитина викладає свою думку, робить висновок. Перевіряю червоною ручкою. Спочатку всі контейнери екзаменатори перевіряють червоною ручкою. На черзі зелена перевірка, тобто це вже йде друга перевірка, коли екзаменатори перевіряють роботи вже зеленою ручкою. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб уникнути в першу чергу впливу суб'єктивного фактору, для того, щоб підвищити якість перевірки. Таким чином, одну роботу екзаменатори опрацюють двічі. І якщо будуть розбіжності у кількості виставлених кожним балів, роботу опрацюють втретє. В середньому за годину один екзаменатор може перевірити 3 роботи. Працюватимуть педагоги по 8 годин протягом 10 днів. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк. Новини ЮА Рівне. Футбольний турнір серед школярів 5-х та молодших класів «Кубок майбутніх чемпіонів» 10-те стартував на стадіоні «Авангард» у Рівному. У змаганнях беруть участь 34 команди загальноосвітніх навчальних закладів обласного центру. На першому етапі вони грають у підгрупах згідно із жеребом, а потім визначать чемпіона у матчах на вибування. Голкіпер гімназії «Гармонія» Володимир Дейнека нудьгує на воротах, поки його партнери по команді у матчі відкритті Кубка майбутніх чемпіонів перемагають суперників із 18-ї школи. Про погано думав трошки, що ми програємо, але все стало добре. Я переборов себе. Команди на стадіоні підтримують уболівальники. Один з них – тато Володимира Дейнеки. Вперше на грі, вперше дивився, і це такі емоції давно забуті. Це таке відчуття мандражу того такого, коли тобі щось важливе має статися, і ти повинен виграти, ти повинен стояти. Це насправді дуже-дуже класні такі емоції. А це тренерка команди Олена Кучер. Марко назад, Макс, залишся, Максим! Хлопці сьогодні молодці, старалися, боротьба була запекла. 1-0 Петрина Павлові у нас сьогодні відлічився, забив все ж таки гол. Ну, радість, звичайно, для команди, радість. Тому я задоволена сьогоднішнім результатом. Футбольний турнір серед школярів початкових класів «Кубок майбутніх чемпіонів» сьогодні стартував на стадіоні «Авангард» у Рівному в 10-те. Участь у змаганнях беруть 34 команди загальноосвітніх навчальних закладів обласного центру. Команди змагаються на стадіоні «Авангард», на стадіоні ДСШ «Верес» на вулиці Набережній та у 26-й школі на вулиці Павлюченка. Найкращі з кожної групи виходять далі і по кубковій системі розігрують вже
звання переможців. Фінальний матч Кубка майбутніх чемпіонів запланований на 15 червня. Очікується, що нагороджуватиме переможців гравець столичного «Динамо» Сергій Сидорчук. Роман Сврида, Анастасія Бачук, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне. На цю годину у мене все. Ще більше новин шукайте на нашому сайті, долучайтесь до нас і в соціальних мережах Facebook та Twitter. Я ж з вами прощаюсь. У студії працювала Тетяна Климчук. До зустрічі і нехай щастить!